Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі! Це «Живе телебачення» і відео, яке ви зараз побачите, я знімав 2,5 роки. Отаке признання вам, дорогі друзі. Про церкву, яку ви бачите позаду мене, це храм Успіння Богородиці в селі Стрілків біля Стрия на Львівщині. Чим особливий цей храм, що я так довго про нього знімав? Знаєте, певно, вперше захотілося розповісти історію про розпис храму, про шлях, який пройшов священник один, пізніше наступний священник, команда іконописців, парафіяни, громада, для того, щоб залишити важливий спадок для наших нащадків. Не хочу більше розповідати. Подивіться, дорогі друзі, подивіться, бо це насправді дуже важливо. Дуже важливо для нас розуміти, що ми робимо, як ми це робимо, що залишаємо і чому для Господа Бога, якщо зробити, то робити вже гідно. Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі живого телебачення. Ми з вами знаходимося в селі Стрілків на Стрийщині Львівської області. Поруч з чудовим храмом Святого Миколая, зведеним ще 1650 року. Неймовірний зразок дерев'яної архітектури в цьому селі. І уявіть собі, що, якщо подумати, більше як 300 років тому наші предки збудували цей храм, і він дійшов до наших часів. Ми тепер маємо можливість тут молитися, його споглядати і тішитися красою його дерев'яної архітектури. Як часто ми задумуємося, дорогі наші глядачі, що ми залишимо для своїх нащадків? Чи ми думаємо, що те, що ми збудуємо, те, як ми розпишемо церкву, те, що ми виготовимо, що воно залишиться на покоління, можливо. Можливо, наші нащадки через 100, через 200, може навіть через 300 років, через це будуть думати про те, якими ми були. Що ми думали, що ми розуміли, як ми жили. Сьогоднішнє наше відео буде саме про таку спадщину. Але не про ту, яку залишили нам наші предки, а про ту, яку ми залишимо нашим нащадкам. Тож, представляю вам, дорогі друзі, отця Зоряна Березу, пароха села Стрілків з 2018 по 2022 рік. Слава Ісусу Христу, отче! Слава Ніки, вітаю вас! З того, що розумію, в селі Стрілків є 2 храми. Ось цей історичний, біля якого ми знаходимося, і ще новіший, власне, який зараз перебуває в іншому місці, до якого ми ще прийдемо, так? Так, саме так. Добре, це храм Святого Миколая. Як ми вже почули, він 1650 року зведений, так? Так. Це наша духовна святиня, яку ми маємо ще від наших предків, і на даний час вона служить нам для наших богослужінь, і також для проуділення різних таїнств. І з того, що розумію, ви тут молитеся зараз, та? Тобто з парафіянами. Так, ми зараз проводимо богослужіння, і вона, можна так сказати, нас рятує на даний час, оскільки в новому храмі ми ведемо зараз розпис нашого храму, і маємо можливість перебувати в тій намоленій церкві ще від наших предків, і відчувати той дух молитви, і також наші діти мають можливість бачити віру своїх предків і те, що вони нам передали і залишили. Ну, справді, церква дуже гарно виглядає і дуже важливо, що вона фактично має автентичний вигляд. Та вона покрита дерев'яним гонтом, немає якоїсь бляхи, якихось, відповідно, новіших елементів, і це дуже важливо, з того, що я розумію, бо знаємо, що є, на жаль, різні приклади в нас загалом в Галичині і в Західній Україні. Ну, важливо теж, знаєте, що ця церква пережила стільки століть і залишилась, що ніякі ворожі сили, скажімо так, не посягнули на неї, і вона отут в тому селі, в центрі того села, має це своє місце і дарує себе, дарує ту можливість, щоб люди могли приходити сюди, в цей храм, і користатись тої живої води і живого слова і для свого вічного спасіння. Буквально кілька кадрів, як виглядає церква всередині, відчувається такий дух автентики, зокрема, знаєте, іконостас, і є давні також ікони тут присутні, хоча ще є багато чого, можливо, для дослідження і майбутньої реставрації. Але буквально кілька кадрів хочемо вам показати, як церква Миколая виглядає також і всередині. От такі от цікаві ікони. А ми йдемо знімати далі.
Це є наш новий храм Успіння Пресвятої Богородиці, який був освячений у 2000 році, і з того часу по 2018 вірні брали участь в літургії, в таїнствах саме в цій церкві. Ясно. Ви, отче, коли прийшли на цю парафію? В липні 2018-го. Саме про цей храм буде зараз іти мова в нашому відео. Отож, скажіть, будь ласка, ви як прийшли, тут, я так розумію, тривав процес розпису храму, та він розпочався. Так, саме перед моїм приходом було розпочато громадою розпис храму, і, зокрема, вони розпочали зі святилища. Угу. І вже коли я прийшов, в той час, коли ця робота велася, вона була призупинена, а відтак ми потім розірвали працю з виконавцями цієї роботи і почали працювати над новим процесом, новим проєктом нового розпису нашої церкви. Тож заходимо до середини і бачимо, що зараз фактично храм є повністю у рештуванні, так, отче? Тобто процес розпису храму ще триває. Триває, так. І ще буде, згідно наших планувань, наступні 2 роки теж продовжуватися. Ага, і весь цей час люди моляться відповідно в іншому храмі, так? Так. Ага, зрозуміло. Ну от, ми зараз, дорогі глядачі, з вами підліземо і до гори на рештування, щоб побачити, як виглядає цей храм і розписи його. Але, власне, про розписи цього храму ми сьогодні в нашому відео і поговоримо. Отже, Зоряне, ви як сюди прийшли до цього храму, ви кажете, ви постаралися зробити все для того, щоб призупинити процес розпису того, який тривав. В чому була причина? Розкажіть, будь ласка. Причина була в цьому, що те, що я побачив, не відповідало тому, чого я очікував, і також того, що назначали в семінарії, коли ми вивчали мистецтвознавство, зокрема, і також ікони, іконологію. І моє перше питання було до тих хлопців, котрі цим тут займалися, яка в них освіта є, і чи вони взагалі мають поняття, що таке розпис, що таке ікона, на що вони мені просто розвели руками. Mm-hmm. Та, і відповідно побачене, почуте змусило це все зупинити і змінити цей процес в іншому керунку. Добре, я уточню. Вам просто не сподобалося чисто з естетичної точки зору, чи це було просто, ну вибачте за слово, трошки страшнувато? Ну, воно не мало нічого спільного з іконою, там, чи можна навіть говорити, як з образами. Так, ну, це була не фахово виконана робота. Тобто не ці люди мали це робити. З того, що я розумію, ці розписи були вже в святилищі, так, на той момент. Зараз ми їх не бачимо. Ну, ми змушені були спільним рішенням, прийнятим громадою, їх здерти, щоб вже тут відбувався новий розпис, над проєктом якого виконавці розпису працюють. Добре. І ми зараз, але ми можемо відповідно на фотографіях показати кілька кадрів, як виглядав попередній розпис. Так, це можна побачити. Угу. Ну, на жаль, прикрі такі випадки стаються, що люди довіряють особам, котрі кажуть, що вони займаються розписами церкви. І їх приймають до цієї праці, а потім результат може бути, ну, не таким, чого би очікувалося. Маємо унікальний момент, дорогі друзі, показати вам зблизька розписи нові. Ми піднялися на рештування з вами, і ось тут, під куполом церкви, зараз перебуваємо. Отже, Зоряне, доволі великий шмат робіт вже зроблений. Це з 2018 року це все, так, я так розумію? 3 роки. Отож, давайте розкажемо нашим глядачам поетапно, як це все було. Ви прийшли, ці розписи, які були, ви переконали людей, що їх треба зупинити, майстрів ви відправили з Богом, і відповідно треба було робити щось далі. Що було далі? Ну, процес треба починати з цього, що треба знайти людину, яка буде цим займатися. І... Бо процес розписування треба було продовжити, правильно? Так. І почався пошук особи, я отримав контакти пана Тараса Новика, який зараз є виконавцем нашого розпису. І коли я в такий цікавий момент, знаєте, я би сказав, навіть Божої дії, проводу, що коли я зателефонував пану Тарасу, представився, сказав, з якої парафії, чого мені він потрібен, для чого, щоб він приїхав подивився, можливо, зацікавив працю в нашій церкві, то він сказав, отче, а я зараз сиджу і молюся, питаю Бога, що я маю робити? Важливо сказати, це іконописець Тарас Новак, так? Він є звідки? Він працює? Працює на кафедрі сакрального мистецтва в Львівській національній академії мистецтва. Ага, відповідно, тобто професійна людина, професійний іконописець. То був 2018 рік. І що в результаті? Ви зустрілися, поговорили, він приїхав сюди, так? Так. Потім були тривалі подорожі, також розмови, полагодження самого процесу, тематики.
узгодження всіх моментів щодо проекту і до праці з громадою загалом. Скільки це тривало в цей час? Ну, зокрема, якщо говорити тільки про проект, то півроку тривала тільки праця над проектом розпису храму. Ага. Тобто ясно, відповідно, тут ми можемо, дорогі друзі, з вами співставити логічно, та приходять майстри, які показують знімки не своїх робіт. І, відповідно, погоджується хтось на розпис їх, а тут йдеться, що півроку виготовляється тільки проект того, як буде виглядати церква. Отже, Зоряни церква розписана в східному стилі, це іконопис. Сучасний іконопис. Є така думка, на жаль, побутує деколи, нібито стереотип, що не всі люди, особливо в селах, можуть це зрозуміти. Люди хочуть більш зрозумілий стиль розпису в церкві бачити. Розкажіть, будь ласка, як відбувався процес погодження власне цього проекту розпису з громадою і як вдалося переконати людей, що саме так треба церкву розписати? Це, власне, і є проблемою нашого часу, оскільки маємо багато нових збудованих храмів, відколи церква вийшла з підпілля з 90-х років. І вони зараз інтенсивно протягом того часу, після того, коли були освячені, розмальовуються. Угу. І прикро є, що люди ходять, дивляться по церквах, ось там сподобалося, тут кольори, файно, добре, і ми таке хочемо. І проблема полягає в тому, що немає зразка. Угу. Візантійського розпису, до прикладу, чи... Ну, вони є, але, може, не в такій кількості, скажімо, якщо говорити про села особливо. Люди то довкола на парафіях, де близько вони ходять, бачать, але немає оцього доброго зразка, і це є тою проблемою. Коли ми почали працювати з паном Тарасом, було представлено по місті Львові роботи його викладачів, також там, де він як студент працював, і люди з тими речами ознайомились. Ну і вже по ходу самого проекту це візуально вже працювало для людей, і вони могли це побачити, зрозуміти, ну і потвердити це для роботи до нашої церкви. Добре. Якщо йдеться про іконопис і іконописців, дорогі друзі, про тих, хто розписує цю церкву, ми з вами будемо мати нагоду в нашому відео ще з ними поспілкуватися, тому залишайтеся до кінця. В другій частині нашого відео ми покажемо вам безпосередньо процес розпису Святий Лища і поспілкуємося із паном Тарасом Новиком і з тими, хто йому допомагає. Отже, так доволі вражає розмір зображення Христа Пантократора в куполі в церкві. Спілкуючись з іконописцями, ми наразі можемо навіть так сказати, що це є одне з найбільших зображень у нас в Україні, яке в храмах. Угу. А тепер час почути також думку представника церковної громади. З нами є пан Михайло Муха, старший брат в цій парафії і голова церковного комітету. Слава Ісусу Христу, пан Михайло! Слава на віки Богу! Мене цікавить ваша версія подій. Розкажіть, як представник громади, як відреагували люди, парафіяни, на те, щоб зупинити розпис і фактично почати його наново? Перші художники, малярі, які в нас малювали, вони брали все з голови і не так малювали, як має бути, як у нас зараз от помальовано і малює в нас Академія Львівського мистецтва. Ну, а перші то були, наші парафіяни заходили, казали, то не розпис, а мультики. І от прийшлося нам всю роботу, ту всю переостановити. І наш отець Зарян почав шукати других іконописців. Роботу призупинили, громада була згідна. Ну, було пару таких, що ні, але більше вся громада наша була згідна, і ми вже, слава Богу, 3 роки малюємо, вже ми так як на завершенні у світилищі, робота йде добре. Тобто, пан Михайло, з того, що я розумію, то не тільки священникові, так би мовити, не сподобалося те, що було до того, але і люди, відповідно, недобре це сприйняли, так? То 100%, бо люди були в нас, молодь більшість, так, і вони їздили по церквах, не їдуть, всюди дивляться. І ми їхали теж, у Львів їхали, ми дивилися щось 8 церквів чи 10, ми дивилися, як що, і ми вибрали такі варіанти, які, ну, богородичні, які в нас підходять. Так. Так, і люди були самі, от парафіяльна рада, вся молодь сказали, що то не, ну, не підходить та розпіс, та, яка була, зараз та... вона, яка вона була до того, є та... на даний момент. Ми ще тут маємо таку цікаву знахідку. Пан Михайло, що то таке? Це
Це зірочки, які були світилиші побиті на куполі. Типу зоряне небо, так? Так, як зоряне небо. Видите? І подивіться, що вони зроблені. З кришок? Просто з кришок від консервації. То є на 4-5 років. Коли приїхали наші художники, розпис і нові художники, так. Вони сказали, що 4-5 років, ну все падає. Та як тим. Але де можна бити, бо краще було із золоту поставити або із бронзові. Так, де таке в церкві робити? Де стояти 50-80 до 100 років, а це є 5-6 років. Та чудо дивне. Все знімати геть. Чудо дивне. Чудо дивне, та дивіться їх. Дивіться, то їх коло 500 штук. Зараз, напевно, найважливіше питання – питання фінансів. Дорогі друзі, у 2019 році в кінці розпочалася пандемія коронавірусу, яка тривала аж дотепер. Тепер триває війна, на жаль, в Україні. Як, отче Зоряне, пане Михайло, вдавалося вам продовжити, власне, розпис цього храму? І за чиї кошти, власне, вести розпис? Знаємо, що це дуже коштовна справа, зараз триває. Ну, тут на цей процес можна дивитися в загальному, а можна дивитися окремими такими моментами. Я би навіть сказав, що певними чудами, які траплялися під час цього розпису. І один з таких моментів, знаєте, на початку пандемії, коли вже був наступний рік розпису, і ми перед кожним роком завжди є роздруківка того, що зробилося навесні, так, і роздруківка також майбутнього і частини храму, яка буде розписуватися. Я це робив в місті. В однієї знайомої жінки, вона поліграфією займається, і от, ну, відповідно, вона це все бачила. Теж свої враження про це говорила і каже, і як у вас справи йдуть. Я кажу, ви знаєте, пані Галю, я щось переживаю, бо пандемія, цей весь час ми перестали якби провадити збірки на парафії для розпису храму, не знаю, як воно буде далі відбуватися. І я переживаю, кажу, чи ми зможемо цю роботу далі продовжувати. А вона так поглянула, посміхнулася і каже, отче Зоряне, та Бог вже про все подбав. І для мене, як для священника, почути від людини в свій бік такі слова, це було щось таке вражаюче, бо зазвичай це отці говорять людям, коли в них якісь клопоти, проблеми. Та, і тут вона це сказала, я звідти такий вийшов, ну справді, Боже, ти ж стільки до того тут нас провадив, робив, знаєте, а зараз я починаю сумніватися, і в скорому часі стається такий випадок. Отже, кожен розпис потребує, ну, відповідно, коштів, матеріалів для цього розпису, і ми використовуємо золото для позолоти німбів. Угу. І постачальник, який цим золотом займався в Україні, зупинив якби продаж золота, бо пандемія вплинула також і на цю сферу. Так? Але я почав шукати, де воно виготовляється, знайшов коробочку, там була адреса в Німеччині. І, відповідно, почав шукати людей, котрі би могли мені посприяти, щоб це золото придбати в Німеччині і доставити до нас на Україну. Це була дуже клопітка справа. І тут я згадую, що я знаю двох дівчат, з якими я познайомився під час однієї з прош ТЗ, і українки, і знав по Фейсбуці, що вони працюють в Німеччині. Ну і телефоную на месенджер до дівчат, вітаюся, розказую свою ситуацію, справу, я кажу, що я хочу, щоб ви мені допомогли. Вони кажуть, отче, ми не в Німеччині, ми додому повернулися через пандемію, ми вдома з батьками. Але вона каже, але наш брат зараз є в Німеччині, він туди поїхав, тому ви, може, скажіть, де, що, і, можливо, він зможе. Ну, я скидаю їм фотографію з коробки, де є виробник, телефон, і їй надсилаю. Вона мені телефонує через хвильку і сміється. Каже, отче, моя бабця сидить біля мене, каже, і така в такому стані шоковому, радісному, і каже, ти дивися, як з неба пальцем в землю тицнули. Я кажу, а що сталося? Вона каже, ви знаєте, мій брат саме в тому самому місті зараз купляє собі авто. Тобто, уявляєте, ціла Німеччина, я роблю дзвінок, та де це має бути, і та людина в цей час, в тому мить, в цьому самому місті, ну і відповідно, ми потім, він нам доставив це золото, придбав, і тому, знаєте, Бог подбав. Так, і так само щодо питання коштів, Бог дбав, приходили наші люди, індивідуально жертвували певні суми, там, чи ті обов'язкові речі, що громада постановила, що кожного місяця, і цей процес далі продовжувався і триває надалі. Бог дбає. Пане Михайло, може ви також розкажіть, я так розумію, збірки ведуться, так, по селі? Тобто... У селі є 5 учасків, і на кожному учаску є старша людина,
і має свої п'ятиучастки, свої хати. І раз у місяць після 25-го, коли вже всі пенсії, то переважно пенсіонери і робочі, студенти і школярі, то не здають. Менше можливості мають там. Так. І журнали збирають, переносять до церкви, все йде офіційно, касірша наша приймає, все видає чеки, так як має бути. І ми в кінці місяця базу отець Дар'ян прибиває печатку мокрнуті, скільки збірки було, скільки є. Так що в нас на що тої збірки, на що тої парафії, не можу сказати, люди як одноціли стали. Відколи почали малювати церкву, розписувати, люди всі з'єднали у розписі наші парафіяни. Нема, щоб хтось сказав, я не хочу чи я не можу, ні. Як не дав той місяць, дасть через місяць. Заробив, приїхав за кордону, дає пожертву. Так що в нас, слава Богу, Богу дякувати. Дякувати отцеві Зар'янові. Бог дбає. Бог дбає. Так, що він так, все було під контролем і на даний час є. Дякую вам за це свідчення і за ту вашу працю, і за те, що ви відважилися на такий проект і не зупинилися. Це, напевно, найважливіше. Так сталося, що на даний момент отець Зар'ян переходить на служіння в іншу парафію. Сюди приходить новий священник. І ми з вами, дорогі друзі, зараз у другій частині цього відео поспілкуємося якраз з отцем Олегом Дудкою, який тепер буде служити в Стрілкові, і також безпосередньо з іконописцями. Покажемо вам, як відбувається процес створення цих чудових розписів у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в селі Стрілків на Стрийщині. Залишайтеся з нами. Пройшло 3 місяці. Як ви бачите, зараз святилище храму в Стрілкові виглядає таким чином. Тобто в процесі розпису святилища. І знайомтеся, дорогі друзі, поруч зі мною Тарас Новак, іконописець, викладач Академії мистецтв Львівської, який якраз керує ось цим всім розписом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Бачу, що тут ви спеціально приготували на столі проекти розписів храму. Добра нагода нам, дорогі друзі, побачити зараз, як виглядатиме, наприклад, святилище, над яким зараз трудяться якраз іконописці, тому що ми це побачимо зараз, як поліземо на арештовку, але ми будемо бачити фрагментами через те, що воно ще в процесі, і плюс арештування також дає свій нюанс. А тут є можливість побачити все в 3D-моделі. Це якраз, до речі, пане Тарас, того, що я от пригадую з розмови з отцем Зар'яном, це візуальна складова, яку ви якраз представляли, що йому, що парафіянам, так, щоб вони більше розуміли, про що йдеться. Так, власне, дуже було важливо цей контакт, діалог з парафією, бо все ж таки люди, це для людей робиться. Так? Для них повинно бути це зображення чи ці вітражі, вони повинні бути близькі і зрозумілі. Найважливіше зрозуміло, тому що просто зробити концепцію і виконати – це не проблема, але для того, щоб вона була корисною і для духовного життя також парафіян, для мене важлива була дискусія і діалог. Добре, йдемо до святилища, ліземо на арештовку. На якому етапі зараз, власне, розпис святилища храму і скільки робіт ще планується, скільки часу ще треба, щоб довершити? Ну, в принципі, це вже завершальний етап. Ми закінчуємо основне зображення, це є різні богослівські оці сцени. Після того у нас залишаються тільки орнаментальні наповнення там панелі, арки, але завершуємо його завжди збором парафіальної такої ради. І тоді люди це бачать, оцінюють і або приймають, або кажуть щось доробити. Ага. Приємно бачити також, що ви тут не самі, що є ціла група, власне, іконописців, яка над цим трудиться. І скільки вас тут працює, скажіть, і хто є? Хто є нас ці працює тут 8. Крім мене ще 7 людей. У нас є 4 дипломники з Академії мистецтв, які мені вдається задіювати. Кафедра люб'язно надає їх послуги. Але діти мають гарну можливість попрактикуватися якраз на об'єкті, тому що будь-яке зображення в архітектурі, воно все ж таки мусить людина осмислити, як воно буде працювати з іншим простором. Простір диктує свої умови. Слава Ісусу Христу, вітаю, Богдан. Скажіть, кого розписуєте тут сьогодні? Наразі я розписую Григорія Богослова, це Іван Златоуст, там далі йде Василій Великий і Григорій Богослов. Святителі, власне, так? Святителі. Скажіть, ви студентка чи ви вже закінчили? Я вже завершила. Завершили.
Ага. Скільки вже ви тут, власне, в цьому храмі доклали своїх зусиль? Скільки років ви тут вже також розписуєте? Від початку? Третій рік. Хотів би дізнатися, наскільки цікаво вам це робити, власне, не навчаючись, а вже в процесі, скажімо, робота сама. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Я отримуюся сильне задоволення. Серйозно? Так. Слухайте, а то не ви, то не ви часом? Я б тут не працювала. То не ви часом дипломну роботу захищали по тих розписах, так, чи ні? Так. До речі, щоб багато не говорити, можна показати безпосередньо дипломну роботу Богдани. Ось вона виглядає. Це Щастєват, так, якщо не помиляюсь? Так, Щастєват. Богдано, ви, то ваша така перша глобальна робота, як іконописця такого характеру? Так, моя перша така глобальна робота, магістерська робота. Ну, вона загалом займає 45 метрів квадратних. Ну, це доволі багато для мене було перше таке малювати. Угу. От, що розказати про саму роботу, то всі ми знаємо, що такою домінуючою подією в історії всього християнства є Воскресіння Ісуса Христа. І якщо брати до уваги сучасні показчики, то тема Воскресіння зображується саме під шестям Ісуса Христа в ад. От фактично бачимо, та ворота адові внизу сокрушені та розвалені так навкрест. За основу я взяла такий найпопулярніший сюжет, де Христос зображувався посередині, а ліворуч від нього Адам, а по праву руку Єва. Будете пам'ятати ту роботу на все життя? Буду. Важко йшло, чи були труднощі, пригадуєте? Як, трошки піджимав час, і це було важко, але так само. Всіх студентів дедлайн, навіть виконописців так само, так? Так, що ж, ну приємно, що така робота залишається на роки. Ото, що ми говорили на початку нашого відео, друзі, що ми залишимо для наших нащадків? Що ми залишимо? От такі витвори мистецтва ми залишимо з окремою історією. Так, а тут, до речі, можемо побачити також модель того, як буде виглядати зображення повністю. І це умивання ніг, так? З того, так, що розумію. Це якраз перед тайною вечерею Христос у своїй покорі показує, як повинні ми співжити одне між одним. І для нас було дуже важливо, бо це якби є частина нашого життя в церкві, та служіння одне одному. Ну, цікаво, бачите, в святилищі побачити цю сцену. Якось незвично, так, навіть, я би сказав. Бачите, ми зав'язали їх хронологічно навколо тайної вечері, і її піднесли більше в символіку алегоричному такому, де Христос, сенсі, де Христос є архієреєм. І водночас вона є в контексті історичному. І тут, власне, апостоли, так, які стоять в черзі. Апостоли в кінці Юда. Задумав собі, Аллаха, що ж робити далі. Сумнів. Так. Ну і тут є також безпосередньо іконописець ще один. Тарас також, якщо не помиляюся. Вітаю вас. Файно, пане Тарас, скажіть, будь ласка, ви також тут вже довший час розписуєте? З самого початку, чи то якось ви приєдналися? Так, я вже, слава Богу, четвертий рік. Четвертий рік, так. Ну, по вас не скажеш, що ви студент. А я і не студент. Тому, може, розкажіть про себе кілька слів детальніше. Я завершив кафедру сакрального мистецтва ще у 2011 році. Ага. Як практикуючий випускник цієї. Колега Тараса, і ви разом в такому об'єднанні, можна сказати, так? Так. Скажіть, будь ласка, мені от цікаво, скільки ви маєте свободи в малюванні тут, в цій частині? Чи ви малюєте суто строго за проєктом, який, власне, перед тим був погоджений? І як керівник скаже, чи ви можете частину себе тут також лишити і якось зобразити те, яке бачення, як ви переживаєте особисто і бачите? Ну, пан Тарас не є тоталітарним керівником. Ми можемо якісь в рамках його проєкту трохи там собі плавати відносно. Звичайно, що ми намагаємося якось відносно своєї професійності втілити такий унітарний, скажімо так, щоб він був не кострубатий цей проєкт. Зрозуміло. Добре, бажаємо вам успіхів. Продовжуємо далі. Маємо нагоду, дорогі друзі, споглядати процес, як студентка з викладачем вирішують спільно, як малювати ангелів, так? Так, вітаю вас, як ви називаєтеся?
Настя, то ви за Ангелію відповідаєте в тій частині розписів? Я відповідаю за орнаменти цієї арки. Арка. Ну, як то її зняти, скажіть мені, будь ласка. Значить, давайте зараз подивимося. Це є арка над святилищем. І отут, от, власне, ці орнаменти ви зараз робите, так? Ага, зрозуміло. Супер. І от, бачимо ангела, частинку там. Один роздруб. Ясно, добре. Скажіть, ви давно тут трудитеся? Співпрацюєте? Я тут працюю другий рік. Другий рік. Цього року ми виконуємо диплом. Диплом? Ага, то ваш диплом, ваша дипломна робота. Можна питання, який пан Тарас викладач, поки він типу не чує і не бачить? Жартую. Насправді дуже хороший викладач. Нас всіх зібрав разом, з усіма познайомився, розпитав, чому ми вирішили малювати ікони, чому ми вирішили на сакральне поступити. І зразу так дуже тепло до нас відносився, добре. А потім ще й прийняв на роботу. Тому так, він чудовий. Фактично, ну також важне питання, пан Тарас, ви можете в кадрі це знову появити. Я так розумію, ваші студенти, вони не задурно то все роблять. Так, звичайно. Єдине, що ми маємо от цей дипломний проект, він йде як від Академії мистецтв і структури. Тобто студенти, по суті, виконують це як благодійний такий внесок в розписи, в розвиток парафії. Та. Ага. Чисто символічні такі, якби є оплата того, тої роботи. Ось, але найважливіше, що вони мають досвід. Досвід працювати в просторі. Бо, знаєте, я себе пригадую, тобто, коли нас старші викладачі брали на допомагати їм щось робити, і наскільки ми, приїжджаючи з тих робіт, помічали от, власне, свій розвиток. Тобто, не тільки теорія, а конкретна практика. Так, так. Дуже важливо, справді. Так. Піднімаємося все вище, і відкриваються нам все нові і нові сюжети. Пане Тарас, це все продовження цієї арки, що ми бачили знизу, чи це щось нове, інше? Так, це є святилище досить такий складний простір має внутрішню арку, після якої ще йде купол, але в цій арці наші дівчата мали дипломні роботи, і кожен з них мали власну, якби, власний простір для роботи, для творення. Ось наша Оленка Кензерот, вона зараз виконує, дозакінчує практично образ нерукотворного Христа, який з храму вірних якраз буде проглядатися як найкраще. І от два ангели, які підтримують, і ангельські сили, які оточуватимуть весь цей простір. І це все дипломна робота, власне, чотирьох студенток, так? Так, це дипломна робота чотирьох студенток, і кожна з них має свою тему. І вони по цій темі також досліджують, і вони дізнаються різні варіанти. Тобто це не просто розпис образно по проєкту, це ж дослідження, навчання і всякі такі різні. Та? Вони є дослідниками, в них дипломі буде записано магістер, дослідник мистецтв. І, власне, вони мають певне звання також наукове. Ясно. Магістр. Та. Добре, йдемо поговоримо з магістрами і майбутніми науковими визначними діячами, я надіюся. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Скажіть, будь ласка, ой, чекайте, бо тут трошки холітається та рештовка. Скажіть, будь ласка, мене цікаве таке питання. Ви що вас мотивувало займатися сакральним мистецтвом і піти навчатися власне на іконописця? Ну, взагалі, я зацікавилася сакральним мистецтвом ще наприкінці свого навчання в училищі. Мені надихали художники, які власне малювали в церквах. Ось, і я ще тоді захотіла тим займатися. Ну і напевно ще частково посприяло те, що я маю тата священника. Ага, ось, супер. Тому, напевно, це також мене надихнуло. Ось тому, напевно, так, це був такий мій свідомий вибір ще з часів мого навчання в училищі. Супер, ну то класно, вітаємо вас. І це приємно, що то ви якраз вже на випускному курсі зараз, так, фактично? Чи то ще не так називається? Ми навчаємося на шостому курсі, якраз зимою будемо мати захист. Тому тут все виконуємо і будемо ще писати. Гарно. Бажаю вам успіхів. Бажаю вам успіхів і всім вашим колегам, і щоб це все гарно закінчилося, і добре захистити диплом. І, власне, дуже тут красиво, мені подобається. Нашим глядачам, думаю, також. Відчуйте глибину, дорогі друзі. Отам внизу престіл, а ми ось тут, аж наверху, дивимося на ангелів, яких тут, знову ж таки, дуже-дуже багато. Але я вам скажу, що цей ангел трошки інакше виглядає від тих, які ми бачили щойно вище.
так, чи нижче. Так, так. Нашу команду збагатив своєю присутністю Андрій Гарасим, тобто він закінчував бакалаврат на кафедрі сакрального мистецтва, а магістратуру вже на кафедрі монументального живопису і був учнем відомого львівського митця Любомира Медведя. Ага. І, власне, тут є нотки от його стилю, його праці, як на мене, тільки збагачує наш храм і додає йому якісь нових барв. Ми, власне, піднялися під самий купол святилища, де розписи проводить безпосередньо сам Тарас Новак, з яким ми спілкуємося, і пан Тарас керує розписами цього храму, як ви можете вже побачити з нашого репортажу. Пане Тарас, найперше хочу сказати, що мене тут дуже якось дивує акустика. Вона тут така особлива, звук якби немов переливається і гуляє. Взагалі окремий простір для храму, і він є піком того храмового будівництва і храмового також літургійного письма, та дуже як ми цю іконографію завершуємо. Але також ця акустика вона сприяє нашому налаштуванню, і в нас тут є колонки, ми включаємо собі різні, мають таку гарну звичку, різні національності, літургійні співи, і вони десь краще налаштовують на іконописання, допомагають нам найбільше. Це Пресвята Трійця, так? Тут зображено? Це старожитня Трійця. Ага, три ангели. Так, за столом, отже, була ідея така, що цей стіл об'єднує. Він перетинає навіть середину купола, і він об'єднує весь храм. До речі, так. Ми є супрочасниками. Супер. У нас є якось зображення, які символи Пресвятої Трійці, так, дерево, яку Ісус Христос, дерево життя, так, дім, яку батько, так, отець, і гора, дух, так, підноситься вгору. Ага, бачите. Ну, і мені, що мені подобається в таких відео про іконопис, що фактично кожен елемент має глибоке значення. Це не просто, знаєте, для краси там ця гора, це символ. Так, безумовно. Кожен елемент несе якийсь власний символ і власне значення. Тарасе, наважуся на таке непросте запитання тут, в тому місті. Складається такий стереотип, що наші люди не люблять східний іконопис. Ви мали досвід разом з отцем Зоряном переконати людей в тому, що східний іконопис вартує зобразити і, власне, використати у розписах цього храму в Стрілкові. Розкажіть, як це було, і розкажіть також, ну, можливо, чи цей стереотип правдивий, про який я говорю. Ви те, що правильно сказали, що це стереотип, тому що насправді ми маємо проблему в тому, що люди... Ми виховані, зрештою, я сам вихований на, ну, якщо так чесно скажучи, низького рівня мистецьких творах. Тобто це були різні так звані богомази, які творили по різних селах і містах в тому числі. І ми втратили практично той зв'язок з якісним іконописом ще десь, на початку 18 століття, після якого були поодинокі зразки, аж Андрей Шептицький активно над цим працював, і ми маємо дуже великі зразки того мистецтва, яке, по суті, він створив своїм опікунством над митцями. Ось. А потім знову маємо Радянський Союз і 70 років прірва. Просто нічого. Всі такі зразки краще творилися за кордоном, в діаспорі, розсіяних по світу українцями. Ось. А в нас, на жаль, воно все припало. Але, на щастя, маємо незалежність. З 90-х років активно розвивається, повертається пізнання справжнього такого східного іконопису, українського в тому числі. Та? І маємо таку гарну базу, це створення в 96-му році кафедру сакрального мистецтва, випускниками якого ми є, Власне, після того ми можемо вже про щось говорити, та показувати людям. І насправді цей стереотип дуже швидко ламається, тому що люди розуміють і, мабуть, це на якомусь генетичному рівні відчувають, що воно близьке і рідне. Тобто наші предки творили так, наші предки в це вносили власні такі українські характерні риси. І воно не то, що має право життя, воно повинно жити. Тому що наш народ живий, і ми йдемо далі, і повинні боротися за власне, ідентифікувати себе як народ, і в мистецтві в тому числі. Пан Михайло, старший брат в цьому храмі, розказував нам, що вони їздили з вами разом, представники громади, відвідали багато храмів
з різними розписами. В процесі тоді, коли йшлося про вибір, який стиль буде, в якому стилі буде розписуватися храм у Стрілкові. Оцей досвід, я так розумію, вплинув також на те, яке рішення вони прийняли з того, що розумію. Так, безумовно. І те, що я казав на початку, для мене важливий діалог. І щоб парафіяни зрозуміли, що я хочу їм принести, чи ми як колектив хочемо для них принести. Звичайно, ми показали зразки у Львові, біля Львова, такого нашого українського іконопису з візантійськими традиціями, ось іконописання. І людям, як я кажу, це було близьке, так, їм це сподобало, вони того не бачили до того. І для них це було рідне. Не відчули, що це щось своє. Так. Практично мені не потрібно було дуже переконувати людей, вони побачили і зрозуміли, що це для них потрібно. Пане Тарасе, питання ще маю до вас. Отець Зорян розказував, що в момент, коли він шукав іконописця для цього храму, він подзвонив до вас, ви познайомилися і ви казали, що мали тоді, за його словами, якийсь період важливий в житті, що ви думали, куди рухатися далі чи якось так. Розкажіть детальніше, як це було. Так, це справді був цікавий період, бо після закінчення академії я декілька років працював так творчо, а потім мене запросили викладати в академію. І для мене то було, власне, непростим періодом, бо чи я йду в наукову ділянку, чи я працюю творчо. І паралельно ми ще також створили творчий колектив «Софія» і займаємося оздобленням храму Софії Премудрості Божої в УКУ Львову. Ага, нічого собі, то важливо, так. І стилістом там є пані Люба Яцьків, але весь колектив займається власне розробленням того проєкту, бо це в мозаїці, воно не так просто. Але все ж таки там є такий момент виконавськості. Та? Тобто ми стаємо виконавцями такими технічними, тобто щоб воно гарно і мистецько виглядало, і воно щось технічно добре було якісно виконано. І в мене була дилема, власне, чи я залишаюся добрим виконавцем тільки, чи я розвиваю ті ідеї, які мені приходять в голову, які я надію, що... Які ми зараз бачимо безпосередньо реалізовані на наших відеоекранах, правильно? Так. Тобто ці от розписи – це ваші, реалізація ваших, в тому числі, ідей, так? Найперше ваших якраз, так? Ну, воно десь було так, справді, в дискусіях, в діалогах, і ну, приємно, що воно розвивається. Я інколи не знаю кінцевого результату, але ну, я вірю, якби в тому є Божий промисел, і воно йде так, як моєму головному замовникові потрібно, а він має час. Оцю небесну. Так, я якби, не спішу, бо він має час. Добре. На цьому наше відео мало би завершитися, але головний замовник, Господь Бог, мав трохи інакший план. І ми приїхали знову у Стрілків через півтора року. Для вас пройшло кілька хвилин всього-навсього, але зараз весна 24-го, і ми тут для того, щоб побачити, як виглядає красивий розписаний храм Успіння Пресвятої Богородиці без рештувань. Залишайтеся з нами, дорогі друзі, ще трошки, щоб ми вам показали цю всю красу. Слава Ісусу Христу! На кінцевий результат ми вирішили подивитися разом в спільноті. З нами є отець Олег Дудка, теперішній парох храму, також пан Тарас Новак, іконописець, якого ви знаєте, і парафіяни, пан Ярослав і пані Марія. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, дорогі друзі, чи вам подобається те, що ми зараз бачимо також на наших екранах? Чи ви задоволені? Я думаю, що цю красу будуть оглядати не тільки наші стрілківчани, а на весь район або й область. Мені надзвичайно дуже подобалося, як наші парафіяни в цьому сприяли. От є пан Олег Ярослав, він це такий, знаєте, ревний. Той робітник, такий організатор той цієї всієї роботи. Отець Олег завжди в процесі, завжди з усіма, а то треба зробити, а це треба зробити. І я думаю, що це сприяло цьому, що вже оцей процес пішов швидше. Ну, знаєте, зараз і війна, але ж люди все одно не жаліють коштів, щоб якось так довести ту роботу до такої краси. Ми мали і спонсорів трохи, і ну,
Все, що належить пану Тарасу Новаку, це йому велика заслуга. Це великий спеціаліст своєї справи. Дай Боже, щоб він ще іншим таке допомагав таку творити красу на багато років. Старший брат, пан Ярослав, має зараз слово, який був включений в ті всі процеси, бачив, розуміє, про що йдеться в плані організаційному. Зараз з ним поспілкуємося. На даний момент хочу сказати одне, що дякувати найперше Господу Богу і ще нашим захисникам, що дали нам можливість трошки. Сам розпис храму почався вже 5 років назад. Ну, війна трошечки перервала нам ту роботу. Незважаючи на це, у нас є настоятель храму отець Олег, який дуже правильно то все організував. Найперше ми допомагаємо і армії, ну і деяку частину, як то каже, і коштів, і своєї праці стараємося вкласти в наш храм, який був розпочатий, бо то є справа така свята. Ну, своїми силами ми старались виконати такі всі допоміжні роботи. Але ми ще хочемо подякувати зараз на даний момент попередньому отцю Зоряну, який зорганізував так правильно, настроїв роботу і підказав нам таку, якби, правильну ідею. Сам виконавець цього розпису є пан Тарас Новак, який є дуже гарний спеціаліст своєї справи. І ми з великою шаною до нього ставимось, тому що розпис вже так якби підходить до кінця. Є ще дуже багато таких робіт, яких треба закінчити. Ну і підлогу зробити, ну а з вулиці то вже таке. Ми ще дякуємо нашим предкам, які нам зберегли старий храм, де ми маємо можливість зараз там молитись, а на даний час ми можемо завершувати свої роботи, які ми розпочали. При цьому всьому задумі я би хотів додати одно, що велику допомогу нам допомагають як спонсори наші з нашого села, підприємці, які вложили небагато своїх і коштів, і праці, які допомогли нам цей храм довершити, розписати. Також їм велика шана і подяка. На сам кінець я би хотів сказати одне, що коли є єдність між парафіянами, між нашою спільнотою, можна багато дечого зробити. І вся громада, і весь уряд церковний, і отець Олег всі в тому допомагають. І на кінець ми бачимо, коли є добра команда, ми бачимо такий правильний результат, який є виконаний. Отче Олегу, кілька слів з вами, познайомимо наших глядачів. Ви прийшли на парафію, коли вже процес тривав і перейшов, навіть можна сказати, в якусь таку завершальну стадію. Ваші думки тоді, що ви побачили? Так, справді, коли я прийшов сюди на парафію, так, то починали ми от розпис святилища, і от наступного року ми продовжували притвору і притворної частини. Розпис. Дуже великий ще об'єм був попереду, але все ж таки, напевно, завдяки такій активній комунікації із командою іконописців, на чолі із паном Тарасом Новаком, ми якось шукали якогось порозуміння, хоча концепція загальна вже була, скажімо так, полагоджена. Отже, які роботи, крім завершення розписів, ще тривають в церкві, бо бачимо, що ще є також будівельні різні елементи? Крім того, що ми вже майже от на завершальній стадії по розпису, так як залишилися нам ще панелі по периметру храму, так, але паралельно ще ведеться декілька таких важливих робіт, так як ми заклали теплу підлогу, і також попереду ще є процес по встановленні плитки, декоративних елементів підлоги. Також іконостас у процесі виготовляється нашими майстрами звідси зі Стрийщини. Також це все відбувається під керівництвом пана Тараса, котрий є автором цілої концепції і розпису та внутрішнього оздоблення храму. Отже, Олеже, таке запитання непросте, але я думаю, для наших глядачів буде воно точно важливим. Скажуть, війна триває, видатки мали би найперше йти на військо, але ви продовжуєте доволі коштовну справу з розписуванням і з ремонтом церкви. Як би ви це пояснили? Так, справді триває війна зараз, і ми, знаєте, у час війни творимо оцю красу у Божому храмі. Дуже багато військових із нашого села, із нашої парафії сьогодні воюють, і ми стараємося також дуже часто їм допомагати збірками, купляємо автомобілі і все необхідне для того, щоб їх забезпечити всім необхідним, щоб вони там захищали всіх нас, а ми тут за них молимося.
Що цікаво, знаєте, тут при вході із лівої сторони, як заходите до храму, є ікона Богородиці, котра благословляє жінок. Якщо придивитися от на цю ікону, жінки такі дуже засмучені, загорьовані, оскільки діти по світах, на війні, воюють на фронті. І якщо придивитися, знаєте, ми тут підібрали дуже такий цікавий текст в цей сувіт, котрий взяти із акафісту до Богородиці. Радуйся, бо тобі запевнення нашої перемоги. Власне, з цими проханнями, з цим болем, з цією скорботою приходять до храму і вимолюють, випрошують Боже благословення для спільної перемоги. Кілька слів з паном Тарасом, іконописцем, з яким ми вже знайомі з попередніх наших частин. Пане Тарасе, ви задоволені тим, що ви бачите зараз? Я зацікавлена особа, тому я принаймні радий, що довершилася ця справа. Я дуже вдячний за це людям, Богові. Людям найперше за ту твердість в рішенні, а Богові за підтримку, бо, знаєте, в таких часах працюємо і в таких часах творимо, що, напевно, людина сама і не спосібна то зробити. Власне, проєкт – такий живий матеріал, ми завжди його коригуємо, змінюємо. Хотілося б згадати навіть такого Зиновія Барабаша, який, власне, запропонував десь на другому році нашої праці, співпраці, фундувати вітражі для храму. Отже, тут дуже великі вікна, і, звичайно, хотілося наситити їх також мистецькими цінностями. Так? Угу. І, власне, він з родиною зафундував цю роботу, ми з колективом її виконали. І після того почали змінювати проєкт, адже в першочерговому проєкті його не було передбачено, цього вітража. І весь проєкт, він, по суті, був закорінений в ідеї прославлення Богородиці. Отже, храм є Богородичний, Успіння Богородиці. І саме притвор став піком цього звернення до Богородиці, адже ми бачимо тут і по правий бік бачимо Різдво Богородиці, по лівий бік від нас бачимо введення в храм, а на горі ми маємо багато таких глибоких богословських тем, які нас також відводять до зачаття Христа, благовіщення, стрітення, зустріч Марії Єлизавети. Ось. А під хорами там вже йдуть більш символічні зображення. Отже, вирішив дати дерево Єсея при вході. Так, до речі, дуже незвична така, скажімо, як то сказати, сюжет незвичний, який не так часто зустрінемо. Що це він означає? Отже, це справді він є рідкісний, але він проявляє Христа як його родовід, так? Ага. Тобто від дерева Єсея, через пророків, царів, доходимо до головної квітки, де є Богородиця із воплоченим Христом на лоні. Отже, це розквітле спасіння наше. Ага. Мені хотілося зобразити це дерево як виноградна лоза. Ви можете побачити там грона винограду, квіти так. Різні. Так, тобто, я бачу також там. То, власне, до кожного пророка є окремий символ. Тобто їхні пророцтва про Богородицю, про прихід Христа, і в кожного з них є оці символи. А тут, з правого боку, є такий дуже цікавий сюжет з Богородицею, також пов'язаний. Так, власне, це є парні зображення. З правого боку ми бачимо святая святиня, тобто де є ікона Богородиці на фоні храму, поклоніння мужів, та, єпископи, священики, деякони, монахи. І тут я вирішив дати ікону неустанної помочі, яка є святиною цієї парафії. А з іншого боку, зліва, ми бачимо сцену Богородиця покровителька дів. І продовженням цих сцен є якраз лінія наших новомучників. Тобто і тут навіть зображені Йосип Сліпий і Андрей Шептицький. Так, бачимо, Іван, зараз покажемо та, з лівого боку. Так, над є. Йосипом Сліпим ми бачимо Івана 23-го, папу, який посприяв для його звільнення. Так, а добре. Над Андреєм Шептицьким ми можемо побачити Івана Павла ІІ, хоча хронологічно вони розділені досить далеко одне від одного, але десь змістовно і духовно вони були дуже близькими. В Андрея Шептицького дуже такий важливий для нас текст є з його послань «Без любові життя нічого не варте». З іншого боку колони є брат Андрея Шептицького Климентій Шептицький,
Ось позаду є Петро Вергун, які пов'язані, і святі, які пов'язані зі Стрийською єпархією. Отже, сестра Тарсикія, мучениця, і Омелян Ковч, як покровитель священства, та, тобто священників. Ну, і також парух та Майданика, так. Парух Перемишлян, які також належать до Стрийської єпархії. Ну, цікаві мотиви, і, власне, такі наші українські, і поєднуються з тими давніми, що ми бачимо на горі. Власне, там є Покрова, велика сцена, ага. І там є наші князі, наші перші монахи. Ось, а між ними є Йосифат Кунцевич, ви можете справа побачити над ковчем, і ми хотіли провести оцю хронологічну лінію в зв'язку з Київською Руссю, ага, України. З Київською церквою також із, бачимо так, Йосифат святий і отець Омелян Ковч. Пане Тарасе, напевно, дуже важливе запитання можуть виникнути в наших глядачів. Чому це все робиться в часі війни? Чому ці кошти, які витрачаються, наприклад, на розписи храму, на його ремонти, на реставрацію, не витратити, скажімо, на дрони чи на інші засоби, які допомагають зупинити ворога? Ваша думка в тому плані? Так, отже, та, живемо в непростий час, і, звичайно, завжди є сумніви, а чи варто, та? А чи щось воно нам дасть. Та? Але поза тим, найпершим є навіть не розписи, не робота в храмі, найпершим є, звичайно, допомога нашим воїнам, та, нашим братам і сестрам, які нас захищають. А тоді вже є розпис. Тобто ми не клали собі за мету от саме розпис і нічого крім розпису. Найперше було допомога там, а тоді допомога з розписами. Ось, і навіть наш колектив, він сам активно працює над цим. Тобто ми намагаємося зробити різні аукціони, продати десь свої ікони, свою працю, та, для того, щоб допомогти нашим друзям, які зараз також воюють. Наші брати, брат мій рідний також служить. І, звичайно, що це найперше – допомогти нашій спільній перемозі, та, до цього прагнути. Але водночас цей храм, він є тим місцем надії, так? І це місце надії хотілося створити повноцінно, так? Щоб воно було і з розписами, і з вітражами, і з іконостасом. І щоб це місце давало можливість людям боротися, сили боротися далі, найперше, і впевненості в перемозі. Ця світлість, ця теплість храму, вона повинна давати можливість людям іти далі. І найперше, щоб уповали ми на Бога, та, а тоді на свої власні сили. Бо, в принципі, ті речі, які створилися тут за 5 років, я й не надіюся на то. Знаєте, прийшовши вперше до цього храму, був шок, бо це дуже великий об'єм. Тобто, знаючи, як воно робиться, звичайно, що є майстри, які зроблять це за 2 роки, але найперше, воно важливо, що ми робимо це не для себе, а для наших поколінь. Тобто, що ми, переживаючи ті війни, наші предки теж переживали не одну війну, і не один храм вони розписали. І тепер ця історія є для нас, і ми мусимо її продовжувати. Я би хотів вас запитати одне запитання спільно тут. Цей процес тривав багато років. Ви багато чого пережили як спільнота. Враховуючи ковід і війну, то взагалі окрема історія. Розкажіть, будь ласка, чи вартували ці всі зусилля і ці всі роки от того результату, який ми бачимо зараз? Я вважаю, що вартувало справді, знаєте, такого часу для того, щоб зробити гарно, якісно, тому що ми творимо історію. Так, тут з допомогою пана Тараса, Академії мистецтв також, знаєте, твориться історія сучасного українського мистецтва. Як викладач семінарії, знаєте, УКУ, вірю, що у майбутньому цей храм стане таким, знаєте, місцем паломництва студентів богословів, іконописців, художників, для того, щоб справді на цьому вчитися також, знаєте, для майбутніх поколінь. Тому вартувало, звісно. Що скажуть парафіяни? Ну, на мою думку, що варта, тому що це є весь цей розпис зроблений на славу Божу. І нам потрібно, щоб воно виглядало, як то каже, по-божому, і щоб то був таким прикладом, щоб далі молоді люди, які приходять, щоб вони продовжували ці справи, підтримували храм у належному стані, щоб вони мали чим гордитися. І дійсно та святиня, щоб була не тільки для нас, а для наших нащадків. Ну, я думаю також, що на все воля Божа. Люди молилися, просили Бога про те, щоб почати і закінчити оцю розпис.
і Бог допоміг. І ми дякуємо Господу Богу за це, за ту красу. І на все воля Божа, я ще раз кажу. Пане Тарас, а ви що на то все скажете? Хтось один з великих іконописців колись сказав, що мій головний замовник не спішить. В нього попереду вічність. Тому для мене не так важливо було в часі, як все ж таки якість, щоб воно було достойне. І кожен храм, він достойний того, щоб до нього підійти по-особливому. І це прекрасний досвід для мене, для моїх друзів, колег. І я дуже надіюсь на те, що воно дало потрібний результат для нас і для парафіян, для людей. Завершується наш репортаж зі Стрілкова. Надіюся, вам було цікаво. Мені було також по-особливому знімати його так довго, більше як 2.5 роки. Дякую, що залишилися з нами до кінця. Поширюйте наші відео, заходьте на наші соцмережі, підписуйтеся, щоб не пропустити цікавий контент з життя Української греко-католицької церкви. Бережімо церковне мистецтво, дорогі друзі, творімо щось нове, творімо для Господа гідне, творімо для наших майбутніх поколінь те, що залишиться, і буде символізувати, розповідати про нашу епоху, в яку ми жили. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!